Народитись та людиною – це лише половина справи. Головне – стати справжньою людиною. А людина – це її вчинки. У життєвому спадку людини, про яку піде мова, безліч добрих і корисних справ, спрямованих на розвиток та добробут не лише нашого Жашківського краю, а загалом всієї України. Роман Миколайович Лещенко, один із успішних аграріїв нашого району, власним прикладом доводить, що талант служити людям, помножений на щиру синівську любов до землі та величезне бажання робити оточуючим добро, є запорукою життєвого успіху. Молодий, енергійний, волелюбний та цілеспрямований, він володіє величезним життєлюбством, світлим розумом та щедрим на добро серцем. Попри свій молодий вік, Роман Миколайович зробив вагомий внесок у розвиток сільського господарства району. Є керівником потужного підприємства «Прогрес», що в селі Нагірна. Окрім того, очолює засновану ним групу аграрних компаній, яка виробляє сільськогосподарську продукцію методом замкненого циклу – від поля до крамниці. Хто дбає, той має. Таким принципом керується у своїй роботі та житті загалом Роман Лещенко, вкладаючи кошти не лише у розвиток бізнесу, а й сільських територій, на землях яких господарює. Паралельно з підприємницькою діяльністю та меценатством Роман Миколайович працює викладачем в університеті імені Тараса Шевченка. Має ступінь доктора філософії у галузі права. Крім того, Роман Лещенко є депутатом Жашківської районної ради 7-го скликання, членом постійної комісії райради з питань регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, правової політики, законності і правопорядку. І роки його депутатської роботи окреслені активною працею, небайдужістю, умінням відстоювати принципову позицію та виважено приймати рішення. Роман Миколайович – непересічна особистість, небайдужа до долі як Жашківського краю, так і усієї України загалом. Зокрема, що стосується розвитку сільськогосподарської галузі. Що зумів розгледіти в нашому землякові і президент України, який цьогоріч призначив Романа Лещенка своїм уповноваженим із земельних питань. Сьогодні у цієї людини особисте свято – день народження. Тож з цієї нагоди депутатський корпус та виконавчий апарат Жашківської районної ради під керівництвом Світлани Анатоліївни Волошинюк надсилають Роману Миколайовичу щирі вітання та бажають подальших успіхів у виконанні намічених цілей і бажанні розвивати Україну. На довгий вік, на многі літа, на шани від людей, тепло родинне, стелися доле крізь усе життя, лише добром для доброї людини.